Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Алло, міліція, у нас тут убивство. Дірка в голові. Боже, скрізь кров. Відеосалон у ЖЕКу. Юрківська, 42. Добре, чекаю. Київ, травень 1987 року. Прибиральниця ЖЕКу номер 16 Клавдія Рибакова зайшла до приміщення відеозалу і побачила там тіло Андрія Тупнєва, молодого чоловіка, який займався прибутковою в ті часи справою, крутив відеофільми. Йому проломили череп. На місце злочину виїхала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим прокуратури Семеном Івановичем Грацьким. Час смерті – десь опівночі. Причина – удар важким тупим предметом ззаду по голові. Взагалі-то ударів було три. Одним збили з ніг, другим добивали. На думку експерта, один з трьох ударів був невдалий. Його завдали знизу вверх. Той, хто бив низького зросту? Можливо. Або їх було двоє. А замок? Зламаний. Прибиральниця стверджує, що двері були відкриті. Вбивця міг прийти разом з цим, як його, Тупнєвим. Я щоранку перша приходжу прибирати. У вас є власний ключ? Свого в мене нема. Від усіх приміщень у ЖЕКу на гвіздочку. А в мене тільки від вхідних дверей. І де ці гвіздочки? В кабінеті начальника. Ноткіна. У Тупнєва свій. Ноткіна свій. Ну, словом, набрала відро води, прихопила ганчірку і... Ясно. У вас є припущення, хто це міг зробити? Боязно. Але я скажу. Знайшла відрі для сміття в кабінеті начальника, як дзвонила в міліцію. Михайло Дмитрович. В кишені було знайдено дві пачки цигарок. В одній дві сигарети, друга не розкрита. Ну і що це нам дає? Не знаю. Відбитків багато. Зверху все замацано, знизу затоптано. Прохідняк страшенний. Але хіба що скриєш від Андрія Вадимовича? Криміналіст указав слідчому на слід у крові. Дивись. Хтось ступив у кров. Ланцюжок слідів веде до виходу. Трикутний слід. Жіночий. Туфлі з гострим носиком. Так, слухаю вас. Ви можете зробити порівняльний аналіз крові вбитого? Тільки, будь ласка, швидко. Отже, Ігор, все вам швидко і зраз. Може, прибиральниця? Навряд чи прибиральниця прийшла зранку.
кров уже б засохла. А тут вступили в свіжу. Що у тебе? Туфлі. А начальник ЖЕКу Ноткін, розкажіть, яка він людина? Ноткін? Людина? Ніяка. Контужений на всю голову. Контужений – це як фігура мови? Та яка тобі фігура? Його в Афганістані шандарахнуло. Ось він трохи й того. Озвірілий. Цей носовичок начальника ЖЕКу був? Так, в смітнику знайшла. А про озвірілого детальніше розкажіть. А що тут детальніше? Грубий, злий, слів не вибирає. Давай. Знову води поналивала? Стара ворона. Так, а я не зрозумію, що тут відбувається? Так, а я що? Це Тупнів наказав додати ще один ряд. От ми ущільнюємо, значить. Значить, ущільнюєте, да? А з яких це пір він тут наказ роздає? Так, я думав, він головний по кінозалу. Ти думав? Дядя Сьома, а думати тобі не треба. Дурню не потрібно думати. Зарубай собі на носі. Головний тут я. Зрозумів? Зрозумів? Ну, нехай цей Бубнов п'яниця. Нехай я своє віджила. А навіщо пацана ображає? Якого пацана? Артема Бичка. У нього батько помер, мати спивається. Його Андрій тут і пригрів. Покійний. Я правильно зрозумів? Тупнів допомагав якомусь хлопчику. Ну, я ж кажу, Артемку. Він його кіно пускав подивитись задарма. Приплачував. Пацан гарно малює. Що тут відбувається? Це взагалі площа ЖЕКу. Пропустіть, я вимагаю. А от і начальник ЖЕКу. Так, так, заспокойтесь. Тут працює міліція. Будете заважати, поїдьте у відділок. Це ти кому? Мені? Бойовому офіцеру? Послухай, друже. Припиніть негайно! Єгор! Спокійно. Спокійно. Все-все. Вибачте. Перенервував. Чорт, це з Андрюха, мій друг. А тут, кажуть, убили. Заспокоїлись? Тоді сядьте. Декілька питань. Коли ви останнє бачили Тупнєва? Учора ввечері о 5:00, після роботи. А до котрої зазвичай працює відеосалон? Ну, останній сеанс десь о 9:00. Ну, тобто до 11:00. А ви у цей час де були? Як де? Дома. У мене в цей час відбій. Хто це може підтвердити? Дружина моя. Свідчення родичів і близьких у таких справах не пляшуть. Відик! Відик пропав! Украли! Відик! Хітач! Він коштує, як півжигулі! Ігор, це мотив. Дай орієнтування на техніку. Чорт, це стільки грошей! До середини 80-х років чимало громадян країни РАД навіть і гадки не мали, що таке відеомагнітофон. Як диковинку його показали у фільмі Ельдара Рязанова «Вокзал для двох», де актриса Нонна Мордюкова пояснювала, як працює цей диво-апарат. Вер, ти видала, я чого приобрела? Телевізор цвітной. Відеомагнітофон. Это ж отсюда идет. Как? А так, кнопку хочешь, сейчас остановится. Оп. А сейчас хочеш? Оп. Ой, і пішло. Радянський відеомагнітофон «Електроніка» коштував тоді 1200 рублів, тобто дорожче популярного тоді мотоцикла «Ява». Імпортні Sony, Panasonic, JVC як автомобіль. Відео на касеті тоді було єдиним способом подивитися фільми західного виробництва, які ніколи б не дійшли до офіційного кінопрокату.
Одним з перших користувачів був Леонід Ільич Брежнєв. Він любив мультфільми Волта Діснея. Естрадні зірки купували відеомагнітофони для перегляду західних концертів і популярних фільмів. А решта громадян із захватом дивилися зарубіжні бойовики, вестерни та комедії. І, звісно ж, усіх цікавило кіноеротика. Андрій Макаревич розповідав про ті часи смішний випадок. На гастролях машини «Времені» у Грузії у кожному будинку, куди їх запрошували погостювати, намагалися розважити ще й показом забороненої еротики. Відмовляти було незручно, тож в результаті музиканти подивилися грецьку смоковницю 6 разів поспіль. Магнітофон на кошти Тупнєва купили? Та ні. Апаратура на балансі ЖЕКу. І згідно постанови маємо право. І звідки у ЖЕКу такі гроші? Та розумієте, ми на госрозрахунку. Хочете, я вам бухгалтерію покажу. Та все чітко, чорним по білому. Куди, скільки, коли. Ти що? Ще ні, а очманів? Це ти винен. Заспокойся. Підлюка. Ти ще хто такий? А це, товариш слідчий, Артемка. Дурко тут теж. Дурко. Художник? Афіши ти малював? Так, я. Так, заспокойся. Пішли поговоримо, художник. А? Спокійно, спокійно, сядь. Андрій ж мені як старший брат. Він єдиний до мене по-людськи. Хлопче, заспокойся. Візьми себе в руки. Ти ж хочеш, щоб ми вбивців спіймали? Та що його ловити? І так все ясно. Рано вранці прибиральниця київського ЖЕКу Клавдія Рибакова виявила мертвим працівника відеозалу Андрія Тупнєва. Чоловік лежав з проломленим черепом. З приміщення зник відеомагнітофон. У калюжі крові був слід від жіночих туфель з гострим носом. А в кабінеті директора ЖЕКу прибиральниця знайшла носову хустинку зі слідами крові. Клавдія Іллівна розповіла. Начальник ЖЕКу Віктор Ноткін – людина неврівноважена і запальна, що постійно ображає і принижує своїх підлеглих. А помічник Тупнєва Артем Бичко, який допомагав убитому в оформленні плакатів, прямо звинуватив директора ЖЕКу у вбивстві. Слухай, а коли ти з Тупнєвим познайомився? Кілька місяців тому. Бачив це кіно? Ні, не бачив. А хочеш? Хотів би. Давай так. Я тебе задарма проведу на сеанс, а ти мені намалюєш такого ж на ватмані. Серйозно? Давай. Домовились. Що це ти жуєш? Жуйку. Чорну? Ніколи такої не бачив. Оце гудрон. Гудрон? На, тримай справжню. А то з рота тхне, як з бензобака. Якось здружились. Він мене скільки хоч пускав. То троячку, то п'ятірку за афіші. Я у нього й ночував. Чого це? Дома мамка п'є. Що мені дома робити? А тут похавати. Я навіть в училище почав ходити. Навіть не пропускав майже. А чого ти так на начальника ЖЕКу? Цей козел з Андрієм сварився. Постій. Так, я не зрозумів, а що цей шмаркач на кабінеті робить? А ну вийди звідси. Що я сказав? Не зрозумів. Це що таке? Андрюша, а ти взагалі читати вмієш? Ми так не домовлялись. Ну, це правда. Але ситуація помінялася. Ситуація? Та мені легше зібрати свої манатки, з'їхати і стати в іншому місці. Андрюша, ти, мабуть, ще не зрозумів, да? Нема тут твоїх манаток. По договору. Та я ж все це за свої 5000. Андрій!
Ти тут непогано нагріваєшся. Робиш, роби. А до списання все майно належить Джеку. А я тут матеріально відповідальна особа. Ти зрозумів? Ти сволота! Андрій! А ну вийшов звідти. Ролю! Вийди. Я пішов, злякався. Андрій більше нічого про це не розповідав. Ось веде. Семен Іванович, можна вас? Зробили експертизу. Кров Тупнєва збігається з кров'ю на носочку. Треба говорити з Ноткіним. І краще в його кабінеті. Зачекай тут. Я його вдарив. І кому ви вірите? Пацану тому. Та він же алкаш майбутній, що не видно? І про Відік Тупнєва теж брехня. Вся апаратура належить Жеку. У мене документи є. А чого тоді сварились? А ви не розумієте? Андрій свої кармани набивав. Бізнесмен, блін. А мені потрібно, щоб у Жек дохід капав. Яка турбота про Жек? А про себе, ясна річ, ти не думав? А ти мене за руку спіймав? От спіймаєш на крадіжці, тоді... Андрій зажиратися став. Малому гроші тикав. А тут балачки за спиною. Звідки ліві доходи? Ви у залі бігали і кричали, що він ваш друг. А виявляється, зовсім навпаки. Ніякий він вам не друг. Ну чого ж ви так зразу? Я йому як другу все спокійно і пояснив. Ну, дружба дружбою, а... Цей носовичок ми знайшли в вашому кабінеті. У кошику для сміття. Тут немає вашої крові, але тут є кров вбитого Тупнєва. Цього вистачить? Розказуй. Сядеш. І надовго. Ну, добре, добре. Це правда, я його вдарив. Але він перший поліз до мене. Навтрись, боєць. Гарно ж ти, Вітя, доброту пам'ятаєш. Чого зразу не розказали? А вам так правда моя потрібна? Особливо он йому. Контужений. Убив і все, справа розкрита, да? Я вибачаюсь. Віктор Борисович, я тобі молоток дав? Дав. Ти його викинув, а тоді з мене й ухимиш. Ну це як, нормально? Дядя Сьома, ну не до того зараз. Завтра прийдеш, розберемося. Ну брав я твій молоток, віддам. Нічого тобі не буде, іди. Шановний, що там з вашим молотком? Так я ж кажу, молоток. Борисич, ти ж 2 дні тому сказав, дай молоток, стілець розвалився. Я дав. А сьогодні, дивлюсь, валяється. Де? У приямку. Я покурить вийшов. Дивлюсь же ж, кажу, валяється. Та ти що, випивши, дядя Сьома? Та не викидав я твій молоток. Да, брав, ремонтував, там і лишив. Де, ви кажете, ремонтували? У кінозалі. Я не знаю, хто винний, але робити без молотка я не можу. А у приямок я не полізу, у мене спина хвора. А де, ви кажете, молоток показати можете? Прошу, будь ласка, ходімте зі мною. Ви теж, ходімо, ходімо. Ну, де? Оперативник Зоря спустився вниз і дістав молоток. На бійку були сліди крові. Здається, знаряддя вбивства. Ось і подивимось, розкрили ми справу чи ні. Все вказувало на начальника ЖЕКа Віктора Ноткіна. Смерть Тупнєва розв'язувала майнові грошові питання між убитими і начальником. Плюс запальний характер колишнього афганця, його надмірна агресія. Перевірка радіоринків, скупок і ремонтних майстерень результату не принесла. Відеомагнітофон не знайшовся. Цьому теж було пояснення. Ноткін міг сховати дорогу річ до кращих часів, поки все не вщухне. Молоток відправили на дактилоскопічну експертизу, але перехід постійного відвідувача відеозалу Миколи Сидорова дещо порушив струнку версію слідства. Чому я маю це робити?
все додому, а я саме лисий. У мене теж дружина є. Так, а що тут сталося? А ти хто такий? Що потрібно? А я до Андрія. А що тобі треба, міліція? Тут така справа. Я йому вчора п'ятірку давав, а він мені троячку решти. Карбованця не вистачило. Він сказав, що сьогодні віддасть. Не віддасть. Вбили його. Так що йди додому. Як вбили? Молотком. Я вчора... А в мене є версія. Можна скажу? Ну, давай. Вчора до Андрія парочка дивна приходила. Значить, мені все це набридло. Одне й те саме. Всі твої відмовки. Якщо... Якщо нормально, не розумієш, буде гірше. Привіт. Привіт. Решту завтра. Так. Що будемо вирішувати? Лара, я зараз не можу. Після сеансу. Тільки давай самі без цього бандита. Зараз можеш кіно подивитися. Кіно пізніше подивимося. Гроші мої віддай! У вас там все нормально? Може, 02 позвонити? На місце сядь! Зараз 03 викликати будемо. Все нормально. Лара, послухай. Ну і що за мужик? Як виглядає? Я ж кажу, невисокий. З плямою на щоці. Така сама, як в Горбачова на черепі, так в цього на щоці. Ну, цікаво. Його ні на ім'я, ні на прізвисько ніхто не називав. Але гном підходить. За фоткою впізнаєш? Впізнаю. Поїхали зі мною. Товариш начальник, ви комусь тут підтвердите, я брехати не стану. Мені відеосалон карбованця винен. Мужика впізнаєш, я тобі сам рубчик дам. Ходім. Дозвольте. Що у тебе? Леонід Кантор, 59-го року народження. Прізвисько Гном. Відбував покарання за хуліганку, раніше теж попадався. Бійки, вимагання. Прізвисько через ріст? Яблучко. Пам'ятаєте удар? Знизу вверх. Так, про удар пам'ятаю. Треба його знайти. Шукаю. Кримінальна спеціалізація гнома не зовсім вписувалася в логіку дій убивця. По-перше, гном все-таки хуліган і вимагач. По-друге, йому навряд чи потрібен відеомагнітофон для організації залу. Максимум, на що він здатний, це продати його. А ризик купити такий апарат, коли місто гуде про вбивство працівника відеозалу і зникнення апарата Хітачі, високий. Але були і контраргументи. Гном молодий, цинічний, з таких і формуються вбивці. Він був там із загадковою Ларою, найімовірніше Ларисою. А сищики знайшли криваві сліди від гостроносої жіночої туфлі. Питань до нього, як то кажуть, набралося. І одне з важливих, чи не знайомий він часом з начальником ЖЕКу Ноткіним. Покійний Тупнів вів досить прихований спосіб життя. Дізнатися, хто така Лара і що вона могла хотіти від прокатника відеофільмів, можна було б в Артема Бичка, підлітка, якому Тупнів дав притулок. Ніхто не приходив, за квартиру не питав. Прийдуть, піду додому, до мамки. А вона не проти, що ти тут ночуєш? Не проти. Пити і водити дружків не заважаю. Вона зовсім здуріла. П'є все підряд. Горілку ж не дістанеш. Зрозуміло. А ключі від квартири де взяв? Так Андрій сам дав. Спочатку казав тут малювати, щоб ніхто не заважав. Потім і дозволив ночувати. А у нього дівчина була? Ну, розумієш. Миличі що? Було пару разів. Тоді він казав іти додому ночувати. А так йому навіть подобалось. Він прийде, я все приберу, посуд помию, навіть картоплі зварю. А ти когось із його гостей бачив? Була недавно одна парочка.
Опа! А це ще хто такий? Так, пацан, поклич мені Андрія. І що йому сказати? Скажи, сестра прийшла. О, привіт, Андрюш. Поговорити треба. Ну що, Андрюша, де мої гроші? Де моя половина? Половина твоя, згоден. Не відмовляюся, зароблю, віддам. Коли заробиш, Андрюш? Я взагалі не розумію, чому я повинна чекати. Ти мені 4,5 тисячі винен. Так, нехрен тут вуха гріти. Сестра, кажеш? Дуже цікаво. Дактилоскопічна експертиза руків'я молотка показала, що на ньому є відбитки двох людей. Перші, ймовірно, належали Ноткіну. Начальник ЖЕКу не приховував, що брав у руки молоток, щоб ремонтувати стільці. А от встановити приналежність інших не вдалося. Збігів з пальчиками працівників ЖЕКу, а відбитки взяли у всіх, перевірка не виявила. Незабаром надійшла інформація про місце перебування Леоніда Кантора на прізвисько Гном. З'ясувалося, що він і не збирався ховатися. Леонь, гном, а ми тебе шукаємо, шукаємо, голову зламали, де ти є, а ти тут, у дворику, портвейн глушиш. А що, вже у дворі не можна? Боротьба з п'янством? Так я сховаю, теж мені злочин знайшли. Сядь. Віталій. Злочин є. Тупнєва вбили. Кого? Та не знаю я такого. Як кажеш? Тупий? Це ти тупий. А він Тупнєв. Чесну людину. За пляшку бухла. Ну і прийомчики у вас. Чесну людину кажеш? Ти б Мокітрою своєю подумав, що там свідки були. Які бачили, як ти на роботу до нього приходив, базарив. А потім ми його знайшли з пробитою головою. Начальник, ти що? Ти мене на понт не бери! Льоня гном, знаєш, завжди по-хорошому, по-доброму. Начальник, та ти сам подумай, ну якби його замакрушив, ну то що, я би тут сидів би зараз, а? На лавочці. Ти до нього на роботу приходив. А? Відеозал. І додому до нього, з подружкою Ларою. Андрюха чи що? Льоня, дурником не прикидайся. Та начальник, я тобі зуб даю. Та не знаю його прізвища. Андрюхо, так. Ми з Ларою до нього приходили. Ну, вона, типу, сестра там його двоюрідна. А його що, того? Начальник, я не при ділах. Задню не вмикай. Навіщо ти до нього приходив? Ще скажи, фільм разом подивитися. Побазарити приходили. От. Про що базарили? Та то Ларка базарила. Я так збоку стояв. Гном розповів, що півроку тому у Лариси померла тітка. Після того, як її поховали, у будинку знайшли чималу суму. Андрюха перший їх змилив. А сеструхою поділитися забув. Ну що, Андрюша, де мої гроші? Де моя половина? Згоден. Половина твоя. Я не відмовляюся. Зароблю, віддам. Коли заробиш, Андрюша? Взагалі я не розумію, чому я повинна чекати. Ти мені 4,5 тисячі винен. Нехрен тут вухо гріти. Там тільки 6 було. Нічого не знаю. Якби ти показав, скільки там було, поділили б порівну.
Думаєш, я не знаю, куди ти потратив бабки? Нікуди. Відік купив і тєлік. Щодня в тебе не менше півсотні. Плати мені половину, я на касу сяду. В тебе ніде не злипнеться. Ну, так все зрозуміло. Мотив. Андрюха на ваші вимоги наповівся, і ви його вбили. Ну, що, начальник? Лади, скажу. Ну, Ларка мене просила пристрашити пасажира, але не сильно тиснути. А не сильно тиснути тут без понту. Ну, я сказав, давай по-нормальному порішаємо, і пішов до начальника ЖЕКу. Угу. Потерпиш. Далі, що було? Далі, я сказав Ларці, не лізь. Почекаємо місяць, подивимось, що, як. Ну, а Ларка сказала, що хоче з ним перетерти ще раз. Ну, так ми пішли у відеозал. А там люди збираються, а Ларка... Ну, коротше, погавкалися ми з нею. Я потьопав додому і більше її не бачив. Була думка помиритися. Я прийшов до неї, але вона не відчинила. Чи вдома не було, чи не хотіла. Ну, а ти? А що я? Бобік чи що? Ні, то комсомольський привіт. І де вона може залипнути? Вона зараз безробітна. Може, до мамки у Вишневе поїхала? Я якраз хотів змотатись туди. Не змотаєшся. До нас поїдеш. Та ти що, начальник? Ну за що? Ти погрожував людині у відеозалі. Не дав викликати міліцію. Казав, що покалічиш. Я щось не пригадую такого. Поїдеш з нами, пригадаєш. Забирай пасажира. Ларису дійсно знайшли у Вишневому, тільки не у матері, а в її подруги. В її орендованій кімнаті у Києві провели обшук, під час якого знайшли пару гостроносих туфель. На підошві експертиза, крім бруду і прилиплої жуйки, виявила часточки засохлої крові. Хазяйка або не помітила доказ, або так поспішала, що не помила взуття. Слідчий Грацький почав допит двоюрідної сестри Тупнєва. Рано вранці прибиральниця київського ЖЕКу Клавдія Рибакова виявила мертвим працівника відеозалу Андрія Тупнєва. Чоловік лежав з проломленим черепом. З приміщення зник відеомагнітофон. У калюжі крові був слід від жіночих туфель з гострим носом. А у кабінеті директора ЖЕКу прибиральниця знайшла носову хустинку зі слідами крові. Слідство встановило, у вбитого був конфлікт з двоюрідною сестрою Ларисою. Родичі посварилися через гроші, які дісталися їм у спадок від тітки. Лариса погрожувала Тупнєву, вимагала своєї частки. Під час обшуку в квартирі Лариси сищики знайшли гостроносі туфлі. На їхній підошві – часточки засохлої крові. У чому ви мене підозрюєте? А ви не знаєте, у чому? Що змусило вас уночі 27 травня їхати аж у Вишневе? Подруж ти обіцяла. Брешете. Якби не сварка з цим вашим з гномом, нікуди б ви не поїхали. Лишились би ночувати в нього. От саме так. Посварились. Тому і хотілося з кимось поділитись. Та досить брехати. Набридло. Ознайомтесь з результатами експертизи. На підошві вашої туфлі кров. Кров Тупнєва. А це означає, що ви були поруч, коли він лежав смертельно поранений. Можливо, ваш брат був ще живий. Ви нічого не зробили. Не подзвонили ні в міліцію, ні в швидку. Ви навіть не закричали. Ви спокійно залишили місце злочину. Я... І у Вишневе ви втекли від слідства. Я злякалась, розумієте? Я прийшла, а брат мертвий. Голову пробили. Я злякалась. Слідчий Грацький, слухаю. Так, Андрій Вадимович? Добре. І що? Є цікаве?
Гаразд, дякую. Ні, не треба, я сам до вас зайду. Так що там про гнома? Я не думала, що він вб'є. Мені талдичив, не гроші вимагай, частку. Гроші профукаєш, а частка щодня буде. А він тут до чого? Він що, тобі чоловік? Він відсоток просив за те, що виб'є. Ти з Ступнєвим розмовляла до початку останнього сеансу? Так. Андрій каже, фільм подивись, а я прийду, коли закінчиться. Тоді він каже, як прийдеш, двері відчинені, заходь. Якщо зачинені, то я у ЖЕКу, почекай пару хвилин, я вийду. Далі? Вийшли, посварилися з гномом. Я до перукарки і назад. Двері відчинені. Заходжу, а там... Андрій? Боже! О, Семен Іванович, а ви куди? До Коляди, каже, новини в нього. Так це я йому магнітофон приніс. Нащо їм магнітофон? Тебе слухати. Магнітофон, який вкрали з відеосалону. Майстер з ремонту дзвонив і... І хто приніс у ремонт? П'яниця місцевий, Мітрохін. Клянеться, божиться, що знайшов на смітнику, хотів підзаробити. Алібі в нього є. Виходить, що глухий кут? Ну, не знаю. Коляда викликає. Добре, поїхали. Поїхали. Ну, я подумав, порівняв відбитки і порівняв на відику. Відбитки приймальника, Мітрохіна, вбитого Тупнєва, але є й такі, які є і на Відику, і на Молодку. Можливо, Мітрохін? Невідомий. Відбитки Мітрохіна є тільки на Відику, на Молодку нема. Так що ваш п'яничка правда знайшов його на смітнику? А от хто його викинув, шукайте. Дуже мені цікаво, хто ж це таку річ викидає? Причина. Вбити, щоб заволодіти, а потім взяти і викинути? Технарі його оглянули, відик несправний. Як це? Тупнєв провів повний сеанс, є свідки. У касетоприймачі жувальна гумка. Можливо, до Тупнєва хтось прийшов. Він зрозумів, що його пограбують, ну і встиг засунути жуйку в приймач. Абсурд, звичайно. Але як варіант... Перешкодити не можу, тож не діставайся ти нікому. Ні, хлопці. Тут і дитина розбереться. Витягни жуйку, відик працює. Як ти сказав? Не міг Тупнєв засунути жуйку. На нього напали ззаду, він не очікував. Не очікував. Будь-яка дитина, жуйка. На підошві у Лариси, сестри Тупнєва, що було? Кров Тупнєва. І? Бруд і жуйка. А раніше він гудром жував. Ви думаєте, що... Дурні ми. Відбитки у всіх взяли, а у нього... А навіщо дитині вбивати? Це ти вже промотив. Спочатку треба пальчики у нього відкатати. А, дитина. Артем, ми зараз знімемо твої відбитки пальців, а далі сам знаєш, що буде. Ти навіщо Андрія вбив, а? Він до тебе як до людини, а ти? Чого прийшов? Скоро ж сеанс. Стих. Розвіятись хотів. Подихати повітрям. Андрій, ти тільки скажи, я того начальника під караулю, так йому... Герой.
Дома ще не бачу. Обдурив, ще й б'ється. Он тобі ніс розквасив. Ніс заживе. От тільки як би мені з усіма з ними. Що треба робити? Ти тільки скажи. Я ж за тебе, ти ж сам знаєш. Знаю. Ти от краще мені новий відік намалюй. Пошлем тоді їх усіх. Та не хотів його вбивати! Сядь. Я дуже хотів допомогти Андрію. Як? Красний магнітофон. Чудово. Ти зрозумів, Єгор? У Тупнєва алібі, Нуткін у дуля з маком. А магнітофон малий віддає Тупнєву, так? Ключі я вже давно зробив. Просто так, не знаю навіщо. Порахував час, коли останній сеанс закінчується. Тим дочекався, коли Тупнєв піде додому, взяв свій ключ і зайшов до відеозалу. Чому Тупнєв повернувся? А цього ми вже ніколи не дізнаємося. Може, подумав і вирішив з Ларисою на вулиці не розбиратись, увагу не привертати. Або по сигарети пішов. У нього у кишені нерозкрита пачка була. Чому в міліцію не подзвонив? А що б я сказав? Та що нам зараз? От зараз і кажу. Що, ви мене не посадите? Відік спочатку вкрав, потім викинув. Нащо? Не знав, що з ним робити. Я ж все заради Андрія. Мені він не потрібен. Викинув на смітник. А Жуйку навіщо приліпив? Стільки грошей. Да, хлопче. Сила в тебе є, а от... Шкода. Розуму набиратись будеш не на волі. Артема Бичка засудили за статтею 93 пункт Ж. Умисне вбивство, скоєне з метою приховати інший злочин. Він отримав 8 років позбавлення волі. Незважаючи на старання адвоката, суддя не повірив, що вбивство було скоєне підлітком з необережності. Після звільнення Артем закінчив технікум, влаштувався на роботу, виготовляв прес-форми для литья пластмаси. Зараз власник малого підприємства, одружений, двоє дорослих дітей. Внучку Артем сам водить до художньої школи.